Дві години сьогодні зранку тривала повітряна тривога. По всій Україні, у Білорусі, на аеродромі Мачулищі зафіксували зліт російського винищувача, що здатний нести гіперзвукові кинджали. Кілька прильотів російських ракет зафіксували у Харкові. Ніч теж не була спокійна. У кількох регіонах працювало ППО. І це титанічна праця захисників, які вдень і вночі оберігають небо. Аби російські дрони та ракети не долетіли до цілей. Бійці 114-ї бригади територіальної оборони Київщини показали нашій знімальній групі, як вони тренуються знищувати ворожі повітряні об'єкти. Аби побачити ворожу ціль удень, вистачить і бінокля. Вночі потрібне потужне освітлення. Це мощний прожектор, який світить до 2 кілометрів в небо, який допомагає виявити БПЛА вночі. Оце так ми настраюємо, шукаємо в небі, виявляємо і збиваємо. В режимі 24/7 бійці територіальної оборони Київщини патрулюють небо, вистежують російські ракети та дрони. Регулюємо по небу, вверх-вниз, і ми їх виловлюємо і збиваємо. Будь-які ворожі повітряні цілі збити нелегко, діляться бійці. Іранський шахет – узагалі підступна штука. Він летить низько, його навіть не завжди може помітити радар. Шахет іде по ламаній траєкторії, використовуючи всі можливі геологічні або особливості місцевості. Вони пірнають на воду. Саме низька висота фіксування шахіда була 20 метрів. Київщина, густий ліс. Рашисти намагалися тут окупатися надовго. Вирили ціле підземне місто. В одній місцині до 10 тисяч орків. І вони весь час, поки стояли, вони готувалися, копали, там просто цілі міста викопані. Тепер це тренувальний табір для наших захисників. Хлопці 114-ї бригади тероборони відточують тут свою майстерність. Ось ці кулі червоного кольору – мішені. Щойно імітовані повітряні цілі злітають у небо, бійці одразу ж їх ліквідовують. Результати добрі. Згідно, як вам сказати, згідно правил, якщо протиповітряна оборона збиває до 30% цілі, це дуже добре. За сильних поривів вітру знищити цілі в небі – завдання надзвичайно складне. А тим паче з автомата. Але наші захисники демонструють майстерність найвищого рівня. Це бойові патрулі, які конкретно виїжджають на захист територіальної громади Бучанської ОТГ. При такому вітрі попасти в кульку діаметром 30 сантиметрів – це не так дуже легко. Місію виконано. Після тренувань мобільні підрозділи повітряної оборони стають на захист неба над Київщиною. Тепер уже від цілком реальних цілей. У нас кожну добу працюють 6 снарядів ППО. Працюють вони досить достойно. У них є свої моменти і моменти відпочинку. І, що ви розуміли, наряд заступає на добу. Вогонь! Хлопці контролюють периметр віреної їм території. Це десятки кілометрів, а всередині десятки важливих об'єктів і сотні житлових будинків. А тому жоден ворожий об'єкт не має пройти непоміченим. Ми виїжджаємо на місця і чекаємо. Точки розписані згідно бойового розпорядку. Група шикується, визначений порядок. І шквальним вогнем, перекриваючи сектора можливого прольоту. Ну, на сьогоднішній день тільки по нашій громаді 3 збитих ракети. А це поле – такий собі цвинтар для збитих повітряних об'єктів. Там була збита ракета, тут була збита ракета, там трохи далі були збиті 2 шахіди. Тобто фактично це ті місця, де вони визначені місця. Якщо шахід, а росіяни знають, що ми їх ловимо, і розуміють, що у нас є мобільні, він може змінювати свою траєкторію. Та навіть якщо ворожій повітряній цілі вдається пролетіти неушкодженою повз бійців підрозділу, з якими ми сьогодні працюємо, попереду на неї чекають іще 2 лінії оборони. Відтак потрапити в ціль у неї шанси мізерні. Це інші види озброєння. Це стаціонарні системи збиття. Тому, якщо ми не збили, але своєчасно виявили низьку орбіту літючого об'єкта,
то повірте, її знищать в будь-якому випадку на підльоті. Вона не... Головне – побачити. NASAMS і IRIS-T – повітряний простір Київщини захищають, зокрема, із системи ППО, надані західними партнерами України. Вони сучасні та влучні. Втім, найголовнішу роль у захисті неба грає майстерність наших бійців. Саме тому вони регулярно її відточують, аби завжди бути готовими до будь-яких підступних дій з боку ворога. Чим більше ми знищимо цієї нечисті, тим частіше буде повітря на нашій землі. Михайло Манилюк, Роман Барашев, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.